Вишні скинули квіти білі, і пелюстки легкі, мов сніг, вітер взяв і поніс між гіллям, потім з ними на землю ліг. І земля стала біла-біла, бо вишнева мела метіль. Над землею весна летіла і цвіла, скільки мала сил. Скільки б хто не писав про весну, а вона все одно неповторна. Ось прислухайся в нину ясну, десь звучить, не змовкає валторна. Чуєш? Хтось же на флейті заграв, хтось дрібненько ударив цимбали. Ліс одразу увесь зазвучав, наче дивні оркестри заграли. Це усе наяву чи у сні? Так весняні потічки струмують, неповторні оркестри весни нашу душу тривожать, чарують. Ось поглянь, діаманти роси нанизались на кожну травинку. Скільки щастя і скільки краси нею вкладено в кожну билинку. Вся земля у весняному вінку, кожна мить неповторна весною. Слухай, слухай же пісню п'янку, насолоджуйся диво красою. І любов в своїм серці неси, і кохай палко, ніжно, безмежно. Лються скрізь весняні голоси, так нестримно, чарівно, бентежно. Скільки б хто не писав про весну, так не, та не зможе всього передати. Глянь на небо у днину ясну, правда? Хочеться часом літати.